Глядачі, бачите у себе зараз на екранах рослину, яка називається гібіскус. От саме таку рослину зараз ми будемо насаджувати. І отак хочемо прикрасити свої угіддя. Різні кольори, різні, можливо, насадження, можливо, таку, міксувати їх, разом насаджуєте і зв'язуєте, виходить міг кольорів. Так що цікаво вам перегляду, а ми йдемо насаджувати. Сьогодні буде тема посадження дерев. Наша ділянка, бачите, відгороджуємося. І щоб у нас було тут дуже гарно, завжди з квітами. Можливо, хтось знає, хтось не знає, яка рослина така прикрашає взагалі і швидко росте, і має гарні квіти. Це у нас є гібіскус. Дивіться, це є з насіння. Виростали такі саджанці, їм рік. Вони плюс-мінус там менші, більші. Орієнтовно десь з коренем по 30 см вони мають. Такі каструльці стояли в воді. І зараз будемо їх насаджувати. Отак вздовж межі. Трошки виступаємо на свою сторону і садимо. І буде гарно у нас завжди квітнути гібіскус. Тут у нас такий рожевий колір. Будемо поєднувати його з білим. Маємо ще насіння білого. І будемо поєднувати його з білим насінням. Також так поєднання. Так що, як будемо насаджувати, зараз вам все покажу. Як все відбувається. Тут у нас березка росте. Дивіться, взяв таку отверточку. Звичайно, бачите. Десь 30, ну це десь має десь 15-16 см. Прочищаємо від трави до землі. Отак, щоб був чорнозем. Вставляємо отвертку в землю. Отак. Чисто як ломиком вставляємо палі. Так само, бачите, от виходить така дирочка. Вибираємо любий черенок. От бачите, гібіскус на першому році йде перший в корінь. Потім він досить стрімко набирає ріст. Такий коренець, бачите, коренева система зараз фокусує, сформована. Так, коренець чомусь не фокусує, погано його видно. І вставляємо його в зроблену отверткою дирочкою, бачите. Ось так. Вставили. І рукояткою передавили. Так. Все. Рослинка в землі. Гарно буде рости, цвести. Так що у нас сьогодні було насадження з таких черенків. Бачите, кореневі, які самі насіялися. Ми їх намикали з землі. Йдемо насаджувати. Можна також з насіння. Насіння покажемо в іншій серії. Так що стежте, дивіться. Дякую вам за перегляд. Всім до побачення.